Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Мене звуть Наталя. Ми з України, Київська область. Рада, що завітали. Сьогодні 2 серпня, початок останнього літнього місяця. У нас весь минулий тиждень стояла страшенна спека. Було дуже сухо. А сьогодні з самого-самого ранку періщить такий невеличкий дощик. То затихає, то трошки сильнішим стає. Слабенький такий, маленький, міленький дощик. Люблю такі дощики літні. Вони дуже гарно завжди пропоюють землю. Пропоную пройтися ділянкою, подивитися, що цвіте на сьогодні, що достигає. І які взагалі справи у нас тут. Зараз я стою біля ліани Кампсис. Вона якраз на піку свого цвітіння. У мене Кампсис оранжевого кольору. Бачите, що робиться на землі. Ось такі квіточки, коли відцвітають. Вони мені схожі на грамофони. Вони просто відпадають і лежать отак на землі. Надзвичайно красиві квіти. Вони якісь ніби такі, як шкірясті ці листочки. Дуже міцні. Такі тугенькі. Цілий букетик квіточок сьогодні під час дощу нападав. А ті квіточки, що не встигли облетіти, треба чистити. Вони не завжди можуть впасти на землю, просто лежать тоді на ліані. Ось так. Як красива квітка. Ось у ці квіточки Кампсису від дощу сховалася бджілка. Спить там. Пам'ятаєте, я весною показувала, наскільки сильно я його обстригаю. Залишилося лише стебло товсте і невеличкі зверху стирчали пеньочки по 20 см. І ось із цих пеньочків, скільки пішло пагонів, ще якщо врахувати, що більшу частину виламало бурею і залишилося зовсім небагато, і навіть ось це небагато дає таке пишне цвітіння щороку. Надзвичайно швидко росте ця ліана. Ось тут під абрикоскою в тіні розквітли хости блакитні. У них такі високі-високі цвітоноси. Цікаво виглядають, прикрашають цю діляночку на початку серпня. Зрізала я уже троянду ексцельзу, рожевим вона квітла. Не дуже довгим було її цвітіння цього року, всього тижні три, мабуть, тому що припало воно на дощі. Коли цвіла ексцельза, постійно лили дощі, і вона захопила борошнисту росу. І борошниста роса дуже сильно зіпсувала квіти. А ще дощами їх постійно прибивало вниз. І довелося зрізати раніше. Зазвичай вона квітне приблизно 5 тижнів у сприятливі роки. Підсадила я вже сюди флокси. Вирішила ще й флокси сюди додати. Ті дзвіночки, які я минулого разу пересаджувала, прижилися досить непогано і навіть розквітли. І ось підсадила флокси ще на осіннє цвітіння. Цей рожевий, біленький, вон там знов рожевий і ще один біленький. Зараз, звичайно, воно не дуже виглядає, тому що рослинки ще маленькі, але з часом, коли вони розростуться, то повинно бути досить гарно.
прекрасно цвіте цього року ехінацея пурпурова. Єдине, що така була сильна спека, що навіть у ехінацеї, яка любить спеку, любить сонечко, бачите, ось підпалило сонцем було пелюстки. Але вона все одно тримається молодцем. І там ще є брунічки, які будуть квітнути. Готуються до цвітіння вже очітки видні. У мене два сорти всього видних очітків на ділянці. Один ось такий світло-зеленим листячком і світло-рожевою квіточкою. І інший ось там під трояндою росте з темно-зеленим листям і темно-рожевого кольору у нього квіточки. Також готується до цвітіння. Прижився тут також дзвіночок білий, високий, який я минулого разу пересадила. І ось там невеличкий кущик ліхнісу корончатого. Також прижився і навіть трошечки підріс за цей час. Починає розквітати ліатріс колоскова. Ось з верхівок у неї починається цвітіння. Спочатку верхівочка розквітає і потім донизу. І продовжує цвісти рання хризантемка. Також припалило їй сонечком квіти. Деякі зовсім були висушені. Зараз я їх приберу, щоб охайніший вид був. Коли сонце не таке яскраве і не таке пекуче, у минулі роки в неї був яскравіший колір. А цього року на палючому пекучому сонці вона зовсім вигоріла. Але ще пуп'янки є, ще повинно бути цвітіння. Ось тут під горіхом нарешті розквіт один із саджанців гортензії. Продали мені її як ванілу фрайс. Але це точно не ваніла фрайс. Мені здається, що це White Lady. Я вже так подивилася по каталогам. Ось у неї є такі характерні для White Lady зазубринки на квіточках. І дуже мало в неї стерильних квіточок. В основному всі квіточки фертильні. За описом схожа на White Lady. Можливо, у когось із вас є White Lady? Підскажіть, чи правильно я вважаю. Шкода, звичайно, що так обманюють продавці. Коли довіряєш, купуєш, вибираєш рослинку, а потім виростає зовсім інша. Я хотіла сюди посадити ванілу фрайс, тому що ось тут поруч у мене деревовидна гортензія, вона також білим цвіте, тому я хотіла поруч посадити рожевого кольору. А так виходить, що будуть цвісти поруч дві білі гортензії. Поки що вона ще дуже маленька. Хочу сформувати із неї штамбову форму з часом. Деревовидна вже зовсім позеленіли в неї квіточки. І також, бачите, попідсихали від сонечка. Не любить гортензія спеку. Відразу це помітно по суцвіттям стає. Настав такий період у садочку. Це, як правило, завжди серпень місяць. Починаючи з середини липня до середини серпня. В садку цвіте не дуже багато квітів. Троянди ще другу хвилю цвітіння не почали. Цвітуть у мене зараз у садочку флокси. Нахилилися суцвіття після дощику. Важкі, мокрі. Тут біленький, ще маленький кущик, поки що одна гілочка рожевий. Готується до цвітіння аліум. Такого бузкового в нього кольору квіточки. Лаванда вже практично відцвіла.
Останні квіточки на лаванді залишилися. Ліатріс тільки починає. Починають розквітати ранні сорти хризантемок. Оце сорт золотоволоска називається, жовто-гарячого кольору. Тому в основному декоративність у садку, вона зараз за рахунок різної форми і кольору листочків рослин. Коли я підбирала рослинки, то окрім періодів цвітіння, звичайно ж, звертала увагу і на колір та на форму листя. І ось у цьому сонячному квітничку також підібрані рослинки, які гарно переносять сонце. І підбирала я їх так, щоб на контрастах вони росли один поруч з одним. Тому що коли, от я помічаю, якщо однакового кольору і приблизно однакової форми листя, то рослини між собою зливаються і гірше стають виглядати. Непомітно, де закінчується одна рослина, де інша, і тоді виходить ніби така, як каша своєрідна. А коли отак на контрастах садити, то сусідні рослинки дуже гарно підкреслюють тоді одна одну. От, наприклад, як тут у хости варієгатної біла облямівочка на листочках і листочки видовжені, а у хаютюнії з червонястими, жовтуватими відтінками облямівка на листочках. І вони менші за розміром, трошки інша форма. І от вони вже відрізняються одна на тлі іншої. І ось так я всі рослинки поруч дивилася, щоб сусідні рослинки відрізнялися не тільки квітками, а й листочками. І рослини, які по передньому плану ростуть, вони не були вищими, ніж рослини, які на задньому плані. Тому що тоді, якщо дуже якась пишна рослина, вона буде затуляти ту рослинку, яка на задньому плані знаходиться. Біленьким в горщику все ще продовжує цвісти плющелисна пеларгонія Ice Rose. Ось свіженькі квіточки, які розквітли сьогодні, вони дійсно мають холодні такі відтінки в кольорі. Ось там позаду почав розфарбовуватися кольором персик. Але персики ще маленькі і дуже тверді. Це перший рік, що він так плодоносить. Йому вже років 7, мабуть, приблизно. І одного разу, 2 роки тому, на ньому був один персик. І все. А це ось другий раз у нього будуть персики, і вже більше, ніж один. Позаду розквітла хризантемка жовто-гаряча рання. Таким сонечком світиться. Тут під горіхом поки що тільки ехінацея цвіте. Уже гортензія стала зовсім зеленою. Ми потім підійдемо ближче, подивимося. Хочу вам показати, як гарно і декоративно виглядають ягідки ожини. Ось ожина у мене посаджена в декоративній зоні, тут де квітнички з квітами. І це потрійна корона. Перші ягоди почали достигати. А з іншої сторони гойдалки висаджена ожина начос. У неї продовгуваті такі ягоди видовжені. І вона трошки крупніша за потрійну корону. Раніше починає достигати. Але у начос є гірчинка після смаку. Потрійну корону зараз скуштую. У потрійної корони гірчинки немає. Приємний смак. Начос найперша у нас достигає. Приблизно тиждень ми вже її потрошку їмо. Ось тут, бачите, були вже ягідки, ми вже їх зірвали. Напав на неї цього року павутинний кліщ. І обробила я актофітом. Але щось я бачу, що він не дуже допоміг. Цього року
взагалі чомусь препарати діють погано. Вже більше обробляти не буду. Зараз ми зберемо урожай, зріжу старе стебло і тоді вже молоде стебло, яке ось тут росте на наступний рік на плодоношення, я його вже прищипнула, щоб він давав більше бокових пагонів. Тоді вже молоду ожину гарно оброблю системним якимось препаратом. І, мабуть, доведеться робити дві обробки, тому що павутинного кліща дуже важко вивести. Як правило, за одну обробку не доведеться повторити через тиждень знову обробку. Тут ось розквітла рання така хризантемка. Вона також кольорами схожа на ту, що я вам перед цим показувала під тим горіхом. Але в неї пелюсточки видовжені і квітка сама крупніша. І вона більш така пласка. Дуже цікава хризантема. Гарно виглядає, подобається. Рано розквітає. А ось там хризантемка називається Світланка. Також рання хризантема. Невдало я її тут посадила під горіхом. Їй тут дуже сильно затінок великий. І тому вона ось така кволенька. Дуже худенькі, тоненькі пагони і небагато квіточок. У неї такого тілесного кольору квіти. Надзвичайно ніжні. Тому на наступний рік потрібно буде підібрати їй якесь краще місце. На яскравому сонечку її не можна садити, тому що на яскравому сонці вона в мене зовсім висихає, вигорає, вона розцвітає дуже рано, тому це пекуче сонце серпневе її сушить. Тому потрібно підібрати напівзатінок, але ось тут під горіхом занадто сильний я її напівзатінок підібрала. Це не цвітіння, два нещасних пагінця і три квіточки, але все одно красива, радує око. Тут також під горіхом рожеві флокси від дощику похилили свої голівочки. І вже почала змінюватися із яскраво-яскраво рожевого на ось такий ніжний рожевий із зеленуватими, із тілесними відтінками. Дуже багато різних відтіночків з'явилося на суцвітті. Це гортензія широколисна. Мені здається, як тільки кущик гортензії з роками почне більше і розростатися, і пишніше цвісти, то, можливо, доведеться і пересадити цього флокса. Поки що нормально, але здалеку вони зливаються між собою. Це те, про що я раніше говорила. Дві рослини. Чимось схожа форма суцвіть, чимось схожі кольори квітів, колір листя практично схожий, форма листочків схожа. І от вони вже здалеку змазано. Немає чіткого такого якогось розмеження, де одна рослина закінчується, де інша, і вони між собою зливаються. Тому потрібно підібрати якусь іншу комбінацію, щоб вони вигідно підкреслювали одна одну. От раніше, поки гортензія не цвіла, я цього не помічала. Флокса, цвів тільки флокс і було нормально. А тепер, коли вони разом цвітуть, я вже бачу, що, можливо, по-іншому треба було посадити. На гортензії деревовидній я її формую перший рік, це тільки отак штамбом. Я не впевнена, чи в мене це вийде весь цей процес. Як поведуть себе ось ці пагони, чи дійсно вони здерев'яніють, чи будуть гарно продовжувати цвітіння на наступний рік. Тому я для підстраховки залишила понизу декілька пагонів. Раптом не вийде, щоб на наступний рік у мене був пишний кущик. І ось ці пагони молоденькі. Ось вони тільки-тільки зараз
починають розцвітати. Із п'яти один тільки дав квіточку. Ці вже зелені, повністю відцвіли. Ось такого красивого кольору вони стали. А цей тільки-тільки починає розквітати. От зараз він стане білим, потім білосніжним, потім почне трошки в лаймові відтінки віддавати. І врешті-решт стане таким зеленим-зеленим, соковитим. На ягодах ожини крапельки після дощу. Дуже гарно. Ось так з-під горіху виглядає наш дворик невеличкий. До нас у газон із мшанки шилоподібної заповз кротик. Ніяк ми його не можемо вигнати. Раніше він повзав ось там, але ми зробили відмостку, зробили площадку під'їзну для автомобіля. Ось тут у нас ворота і там гаражні ворота. І він якимось чином під оцією площадкою, отут під відмосткою, проповз, ось видно його місця, де він робив собі проходи, такі кубки землі, я їх поприбирала. І отак під відмосткою, вперся в квітничок, тут зробив дірку, потім ось так підняв, проповз вздовж квітничків. І ось тут зробив собі коридор, ось туди в квітник під горіхом. І щодня повзає туди-сюди, щодня піднімає землю. Така он у нього вже там нора. Але я боюся його чіпати, тому що одного разу ми намагалися спіймати кротика, почали перекопувати, ловити його. І врешті-решт він повністю перекопав, перепахав усе, що тільки можна. Тому що ми його не чіпаємо, засипаємо трошки землею. Сподіваємося, що, можливо, там потім цей хід залишиться, і він уже не буде так активно ритися, просто буде під низом повзати. Я вважала, що кротики гарно виїдають личинок хруща. Оцих таких білих, які підгризають рослинки. Тому сподіваюся, що він тут робить корисну справу, тому що під горіхом тут завжди дуже багато хруща. Хрущі завжди тут гудуть і багато відкладають яєць, і не дивлячись на обробки, все одно ці личинки тут є. Також от сюди підсадила я білого флокса. Тут у мене ріс гібіскус. І зовсім йому не подобається під горіхом, ґрунт йому не подобається. Він щороку навіть не може розкрити квітку, так пуп'янки відсихають. Тому гібіскус я перенесла за будинок на сонячне місце, а на його місце посадила білий флокс. Під цим горіхом дуже гарно розкрилися листочки медуниці, ось такої сортової. Дуже красиві листочки. Мені цю медуницю подарували до якогось квіткового замовлення. Дуже часто кладуть подаруночок, невеличку рослинку. І ось таким подаруночком був невеличкий, маленький корінець з цієї медуниці. І за 2 роки вона ось так розрослася гарненько. Хочу я цю медуницю розмножити. Там уже є з чого вибрати. Ось одну можна відводочку відвести, ось іншу. Ось третя. Можна вже поділити її. І хочу підсадити її під яблуньку навпроти лавочки, ту, що я минулого разу вам показувала. Там у мене є така діляночка, яка мені не подобається. Хочу переробити квітнички. І буде тоді ближче медуниця біля очей. І буде її там гарно видно. Також посажу її у затінок, в тіньову частину під яблунькою. І мені здається, що їй там повинно сподобатись. І вона там прикрасить місце. Очіток видний збирається розквітати. Дуже довго цвітуть ось ці дзвіночки. Вони мені схожі на звичайні якісь польові лісові дзвіночки. Надзвичайно довгий у них період цвітіння. Білі королівські вже давно відцвіли, я зрізала.
А ось ці такі простенькі, блакитні, і все ще продовжують цвісти. Доцвітають уже останні квіточки лілейничків. Шкода, звичайно. Все нагадує про те, що вже скоро-скоро прийде осінь. Ось один пуп'яночок залишився, і вже потрібно буде чекати наступного року. На цьому лілейничку ще три квіточки буде. Він трошки пізніше почав квітнути. Також дощиком його намочило, пригнуло пелюсточки. Ці дзвіночки я зверху коротила наполовину, тому що пересаджувала. Тому нижня частинка лише залишилась, але також вони розквітли. Вони росли ось на цьому місці. І оскільки вищі на зріст, ніж лаванда, дуже сильно тінили на лаванду. І лаванда почала, бачите, лягати, витягуватися. Цвітіння у неї було не дуже пишне цього року. Тому я перенесла дзвіночки трошки подалі, ось туди, за лаванду. А там у мене росла астра альпійська. Такій там взагалі не подобалося в затінку. Вона не любить затінок. Вона також практично не цвіла. І забрала я звідти айстру. Дзвіночки на півзатінок гарно переносять. І якраз вони будуть, лаванда нижча на зріст, дзвіночки вищі, і вже не будуть її затіняти. Так само і з оцією рослинкою. Також ця рослинка йшла подарунком до замовлення. Невеличкі, такі два малесеньких корінчика були молочаю. І я попитала у продавця, який вислав це замовлення і такий подаруночок надіслав. Вона мені сказала, що цей молочай, він низькорослий, карликовий і росте приблизно 20, ну максимум 30 сантиметрів у висоту. Але ось тут, нашої ділянки, він уже вище 40 сантиметрів, він майже 50 сантиметрів. І, звичайно, це занадто висока рослинка для цього місця. Ось вона тінить на ліатріс, через нього ліатріс витягнувся і не тримає свої квіточки. Вона тінить на люпин. Люпин також не цвів цього року, я так думаю, це через те, що я додала сюди цей молочай, і він став затіняти на люпин, а люпин любить сонечко. Тому шукаю місце для молочаїв, десь хочу їх пересадити в інше місце. Сам по собі він мені сподобався, як рослинка. Він досить агресивно так себе повів на нашій ділянці, повзуче в нього кореневище. Гарні такі листочки, навесні він квітнув таким лимонним кольором. Сама рослинка мені сподобалася, але місце їй потрібно підбирати інше. Тут не її місце. Тут вона не вписується, як на мій погляд. Після стрижки і обрізки кинула нові пагони герань садова криваво-червона. І вже навіть цвіте. Але у неї це друге повторне цвітіння літнє, воно вже не таке пишне, як весняне. Поодинокі квіточки. То тут, то там. Восени в неї листочки стають, ось там, бачите, один уже почервонів, червоного кольору. Я довго думала, чому ж вона криваво-червона, якщо вона рожева більше, а не червона. Але потім, коли почали на осінь червоніти листочки, стало зрозуміло, чому саме така назва у цієї рослинки. Ось тут у мене ще один, третій сорт ожини. Це також безшипа ожина. Посадили ми її на старий дитячий такий у нас був майданчик. Діти попідростали, вже не гойдаються. Ми гойдалки всі ці познімали і висадили сюди лохину. З часом я хочу тут гамак підвісити. Вона без колючок, тому абсолютно не травматично, не колиться. І їй це місце сподобалось. Сорту я не знаю цієї ожини. Пам'ятаю, що на букву, на W англійську. Але абсолютно забула його назву. Така вона не дуже крупненька.
мілкіша, ніж потрійна корона, але форма у неї схожа на потрійну корону, але вона більш рання. Вона виходить середнього терміну дозрівання. Спочатку дозріває ось там, на передньому плані, тут начос, потім ось ця ожинка, і вже останньою дозріває потрійна корона. Зараз спробую, яка вона на смак. Дуже смачна. У неї практично немає кислинки, потрійна корона кисліша. В неї надзвичайно свіжий такий смак. От я не знаю, як його по-іншому описати. Вона і не солодка, і не кисла. Смак свіжості в неї. З яскравим ожиновим присмаком. Дуже смачна. Як вчасно пішов дощик. Я вчора лила ожину. Лила-лила. Тому що вона почала підсихати. Ось там на верхніх гілочках було видно, що вона ягоди не витягне в таку засуху. І сьогодні пішов дощик. Ось цілий день він іде. Скільки я роблю зйомку, він потихеньку капає, промочує землю. І ожина навіть вушка попіднімала. Красиво виглядає. Тут також у мене багато ехіноцеї посаду розкидано. Ви мене виправляєте. Я зазвичкою називаю цю рослинку садовою конвалією. Бо так у нашому регіоні з дитинства чула цю назву, тут так її всі називають. Буду називати її правильно. Фізостегія. Або ще називають її драконячий хвіст. Там багато різних назв місцевих. От фізостегії у мене два сорти в садочку. Одна ось така ніжно рожева. І ось там далі яскраво-білого кольору. Фізостегія біла завжди раніше починає. От бачите, біла вже цвіте, а у рожевої тільки-тільки перші квіточки розпускаються. Тут також скоро розквітне аліум. Ось ці жовто-гарячі хризантемки, ті, що під парканом біля троянди, ще тут у мене висаджені. Забула я і цієї рослинки назву, але в нас її називають китайський гладіолус. Ось китайські гладіолуси почали цвісти. Цвіте цього року всього дві цибулинки, ось одна і друга. Тому що я їх пересаджувала тільки позаминулого року, і вони, як правило, цвітуть, коли цибулинка старше 3 років, тоді вона гарно цвіте. А в мене тут дуже-дуже багато молоденьких, і вони ще не цвітуть. Не завжди гарно зимує ця рослина. Буває, що вона зиму нормально переносить, а в деякі зими, коли вже наростає дуже великий кущ, там, коли цибулини дуже міцно одна біля одної, з часом вони починають випирати на поверхню більше, і в такі роки підмерзає в мене ця квіточка, і тоді знову доводиться починати з тих цибулинок, які перезимували. Як правило, це ті, що більш глибше знаходяться, молоденькі цибулинки, і тоді декілька років немає пишного цвітіння, а ось таке воно не дуже пишне, як зараз. Всього, бачите, дві рослинки цвіте. Вероніка вже практично доцвіла. Вероніка знизу починає цвісти. Такі цього року в неї довгі-довгі цвітоноси. Ось тут почались перші квіточки, і потім вони вверх повзуть по цвітоносу. І ось уже останні на хвостику доцвітають. Квіточки прості, схожі чимось на дзвіночки, дуже-дуже малесенькі. Але в них ось такі, відносно до розміру квітки, величезні пильнички, які стирчать. І за рахунок цих пильничків, здалеку здається, що квіточка пухнаста. Тут під черевишньою у мене також висаджені флокси. Подобається мені, як разом поєднується рожевий колір і білий колір. І тому в мене посаду багато так
рожевий поруч з білим. Ось тут так само рожевий флокс і поруч біленький з такими ніжними-ніжними рожевими трубочками. Лілеї вже повідцвітали, я зрізала. Це ось ми виклали камінці. Поки що придивляємося, думаємо, чи далі засипати гравієм, чи, можливо, ми викладемо камінням більш крупним, а потім засипемо тільки у щілинах гравій. Поки що я ще не зрозуміла, подобається мені чи ні. Трошки, здається, яскравий колір у доріжці, і вона ніби на себе забирає увагу. А я хочу, щоб доріжка підкреслювала красу рослин і не забирала на себе увагу. Поки так ми його поклали, хай лежить, придивляємося. Доцвітає гілочка троянди свані, та що остання розцвіла із першого цвітіння. Є у свані така властивість, вона з часом, коли квітка стає старшою, трошки показує серединку, і серединка ось така темна стає. Були спочатку світло-жовті, потім отакі темніші, і в кінці цвітіння майже темно-коричнева. А ось ці квіточки, які тільки-тільки розквітли, у них ось такі ніжні, тендітні серединки там, пильнички жовтенькі. І ось уже з часом такі вони стають. Тут продовжує цвісти низькоросла ехінацея на таких лаймових відтінків. Ось така цікава в неї серединка пухнаста. Всередині вони біленькі, а знизу яскравого лаймового відтінку. І виходить дуже такий, як помпончик. Красивий. Дві квіточки всього розквітла цього року. Минулого року одна була, цього року дві. А це вже друге цвітіння почала троянда Ice for You. Це вже три дні, як квіточка відкрилася. На початку свого розпуску вона ніжно-рожева з яскраво-малиновою серединкою. А потім з часом вигорає практично до білого, а серединка стає такого кольору стиглої лохини. А пуп'яночок у неї ніжно-ніжно рожевий, от такий на початку розпуску. Прибрала я звідси жовті лілеї, ось тут вони росли. Хочу, щоб більше було повітря і світла для Ice for You. Тому що через лілеї, ось бачите, вона практично і не розвинулася. Дуже сильно вони її затіняли, я так думаю, забирали в неї поживні речовини. Тепер їй буде тут більше світла і більше простору для росту. Відійшли троянди, які я пересаджувала. Це троянда імператриця Фарах. Ось вона навіть кинула пуп'янки на цвітіння. Я вже думала, що вона зовсім не цвістиме, тому що пересадила її у таку спеку страшенну. Але вона ще й поцвіте. Дві квіточки буде. Як гарно виглядають краплинки дощу на листочках молодих. Уже повністю відплодоносила полуниця Мальвіна. Останні ягідки там висять, такі маленькі. Остання ягідка залишилася, маленька, невеличка. А цю ягідку з'їли оси раніше, ніж ми. Вже буду її підстригати, повністю прибирати.
А ось тут почала розквітати ось така ніжно-рожева хризантема рання. У неї такі пастельні кольори у серединці, а пелюсточки рожевого кольору. І в пару їй перегукується з іншого боку доріжки рожевого кольору анемона. Японська або анемона літня, або ще у нас на неї кажуть яблуневий цвіт. Тому що в неї дійсно квіти схожі на квіти яблуню цвіту. І кольором, і розміром, і формою. Дуже агресивна квіточка, як виявилось. Вона у мене дуже-дуже довго не хотіла приживатися. А потім, коли прижилася, почала повзти під землею в усі сторони. Тому треба буде ставити їй обмежувача. Якщо я їй не поставлю обмежувач, то вона з часом заб'є тут увесь квітник. І крім анемони більше не буде ніяких квітів. Займуся вже цим восени або навесні. Після цвітіння. Хай вона відцвіте. У неї дуже довге цвітіння. Поступово розквітають квіточки. Ось це тільки перші квіточки розкрилися. Місяць точно вона цвіте. І починають перші пуп'янки. Ось тут такі яскраво-жовті хризантемки. А це я з лісу принесла. Якийсь дикий різновид очітків. Заяча капуста, на нього кажуть у нас. Біленьким він квітне. Ось цього року вже два цвітоноси. Шкода мені стало рослинку. Її хтось вирвав із землі, кинув. І я її принесла собі на ділянку. Хай росте. Тут також золотоволоска цвіте. Зробили ми ще одну лавочку. Ще дві лавочки ми зробили. Одну ось таку. Поки що перед будинком її поставили, а взагалі вона планується під яблунькою в садку. І тепер, коли сидиш на лавочці тут під будинком, якраз перед очима квітне золотоволоска. Дуже мені сподобалась ця хризантемка. Позаминулого року я її придбала. Так важко було вибрати. Їх більше 200 сортів, і всі вони такі гарні. У неї спочатку квіти розквітають з такою ніжною рожевинкою на пелюстках, а з часом вигорають до практично жовтого. І от у неї, як у ромашечки, верхні крайні пелюсточки великі і довгі, а всередині ось така пухнаста серединочка. Красива квітка, дуже яскрава. І якраз вона починає цвісти ось на початку серпня, коли мало квітів цвітуть, рання хризантемка. І ось ця хризантемка якраз практично не вигорає на сонці. Дуже гарно сонце вона переносить. Починається друге цвітіння у троянди. Джекіс фейворіт. Улюблениця Джекі. Чи улюбленець Джекі. Ось у цієї трояндочки серединка не темніє з часом. Така ж вона і залишається ніжна. І пересаджена у ніжки під троянду Вероніка Сиза. Також, бачите, вже почала цвісти. Єдине, що вона зовсім не хоче стояти в мене. Потрібно її підв'язувати, тому що вона ось так падає. Зовсім не тримає форму кущик. Виноград щодня все сильніше гронки наливаються. Ось такі вони вже. Красиво. А з цієї сторони чорного кольору виноград
Ось такі вже гронки. Також потрошку наливається. За будинком, перед вікнами, клумбочка. Ось так зараз виглядає. Лаванда вже практично відцвіла. Почали цвісти калачики, які я висадила сюди, тому що на підвіконні їм дуже мало світла, і вони в мене зовсім на підвіконні не хочуть цвісти. Продовжується цвітіння у троянди Ханзештат Росток. Ось сьогоднішні квіточки, які розкрилися, вони не попечені сонечком. А ті квіти, які потрапили позавчора і вчора на сильну спеку, ось так трошки в них підпалилися пелюсточки. До 30 градусів вона дуже гарно витримувала спеку. А от коли вже на термометрі стало 32, 33, 34, у неї почали підпалюватися пелюстки. Вже потрібно буде зрізати і чекати другого цвітіння. Це ще поки що в неї розкриваються ті пуп'янки, які вона випустила на перше цвітіння. Позрізала я уже ожино-малину стару і залишилася на паркані тільки молоденькі гілочки, які будуть плодоносити наступного року. Тут під ліщинкою почала уже квітнути хоста ланцетовидна. Ось цей кущик і цей, вони більше на сонечку, ніж інші хости, ніж ті, що під горіхом, і ті, що тут біля абрикоски. Тому вони раніше починають своє цвітіння. Тут уже в повну силу розквітли флокси рожеві. Ехінацея все так само продовжує цвісти. У неї ось ці серединки, такі як шишки, стали важкі. Тому довелося її підв'язати, бо вони почали падати після дощу від важкості. Ну, як завжди, на дощ повилізали равлики і дуже багато у нас слимаків. В дощову погоду ходимо ввечері, їх збираємо. Фізостегія також цвіте. З цієї сторони лавочки також кущик флоксів. Він пізніше розквітає завжди, тому що росте більш у затінку, від нього тут затінок, зверху ліщина над ним, і від ліщини йому тіні більше. А ось цьому флоксу виходить, що він більше на сонечку, тому що вже тінь від ліщини на нього не потрапляє, і він завжди раніше розквітає. Продовжують плодоносити лохини. Ось це лохина Легасі, вона найпізніша. Ось вона на початку серпня нарешті почала достигати такого розміру в неї ягідки. Трошки менші, ніж у Blue Gold, але також досить крупні. Дуже приємний у неї свіжий солодкий смак. І Еліот лохина також почала достигати приблизно у кінці липня. У неї ось такі ягідки. Крупніші, трошки крупніші, ніж у Легасі. На смак вони набагато кисліші. Є кислинка, значить потрібно їм довше давати достигати на пагонах. Ось тут у затінку в мене також рожева хризантемка посаджена. Вона ще тільки-тільки набирає кольору, ще й не думає цвісти. Ці кущі лохини старі також, потрошку вибираємо, вже всі кущики плодоносять. А лохина дюк вже почала набувати своєї осінньої фарби. Восени лохина яскраво-яскраво малинових відтінків листячко.
От дюк перший починає. Ну, він ще дуже молоденький. Ось сюди я пересадила гібіскус з-під горіха. Він уже прижився. 2 дні тому я його перенесла. Сподіваюся, тут на сонці йому буде краще. У мене вже практично не залишилося сонячних місць. Ще з цієї сторони подивимося. Тут уже доцвітає безсмертник. Вже буду його скоро зрізати, тому що він дуже сильно дає самосів. Я хочу зібрати цього року насіння з нього і висіяти ось сюди продовженням бордюру. Хризантемка зараз скоро буде цвісти, балерина. А ось тут, щоб цвів в цьому місці безсмертник жовтеньким бордюрчиком. Тут також цвіте ехінацея. Після цвітіння очіток не справжній. Він скидає старі листочки, вони в нього стають жовтуваті, червонясті. Але потім з часом він знову розростається і стоїть тоді знову зелений килимок. Я ще стільки не бачила лохини на одному кущі жодного разу. Це перший рік, що у нас так зав'язався. На усіх гілочках. Це Деніс Блю сорт. Ось цього року, бачите, як він гарно-гарно зав'язався. Скільки зав'язі на ньому. Блю Голд не такий рясний. У реки змінився колір. У ягід такі кисті. Зверху ми вже практично все визбирали. І ще по низу трошки пізніше ягодки достигають. Дозбируємо. Ще пару гілочок ось таких залишилося. І вже практично дозбирали кущик. Шавлія лікарська після стрижки вже розпушилася. Пухнаста така стала. Трояндочка Ларіса відцвіла першу хвилю. І ось вчора я зрізала квіточки з першої хвилі останні. І ось уже у неї на поготові нові пуп'яночки. Скоро знову розквітне. Так що з усіх троянд, які я купляла як троянди постійного цвітіння, поки що все літо у мене цвітуть тільки 3. Це троянда Мгіла. Ось вона. От як вона розквітла на початку червня, ось вона так постійно-постійно стоїть з квітами. Ще не було жодного дня, щоб на ній не було квітки. І ось, зверніть увагу, вже на поготові нова кисть. Це вже на друге цвітіння. Але фактично ось ще перше цвітіння не завершилось. Вона ще тільки-тільки доцвітає. І вже на друге цвітіння вже готові цвітоноси. І знову, бачите, випускає молоденькі, і вони всі закінчуються квітковими кістями. Троянда Ханзештат Росток, ось там вона, жовтенька, також дуже довго цвіте, але я не можу сказати, що безперервно, тому що в неї дуже пізно почалося цвітіння. Ось це тільки в неї перша хвиля, вона почала її цвісти. І троянда Лариса. Розквітла так само, як і Ангела, і все ще продовжує цвісти. На сонечку флокси цвіли дуже пишно, але й дуже-дуже швидко відцвіли. Я їх не зрізаю, тому що у них є така властивість, ось бачите, пуп'яночки на другу хвилю. Зараз через декілька днів вони знову розквітнуть. Уже не так пишно, але ще буде цвітіння, ще цвітіння продовжиться. І так само на цьому рожевому. Ось там видно ще квіточки, які готуються розквітнути. Пуп'янки. Ще вони поцвітуть. Дуже довгим виходить відео, тому я з вами поки що не прощаюся. А
відео по городу прогулянки викладу другою частиною, щоб не затягувати сильно його.